Аби підтримати обдаровану молодь Слов'янська, щорічно міським відділом освіти та навчально-методичним центром проводиться урочиста церемонія нагородження переможців предметних олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Цього року у залі Центру дитячої та юнацької творчості зібралися близько 120 учнів зі Слов'янська та Миколаївки, які протягом року стали володарами звання «Переможець». Глядя в ваши глаза, я понимаю, что есть не только надежда, а уверенность, что будущее Славянска, как и будущее нашей Украины, не только в надежных руках, но и в горячих сердцах, и в умных головах, которые есть у вас. Для більшості з них все починалося з енциклопедії. Ще у дитинстві сьогоднішні переможці шукали відповіді на дитяче «Чому?». А сьогодні вони самі, напевне, вже можуть писати свою енциклопедію. Учениця першої школи Валерія – переможниця олімпіад з екології та астрономії. Мріє створити свій екологічний проєкт. У мене були ідеї щодо створення проєкту по загрязненню прісних вод Слов'янська. Я планую в наступному році його розвити. Астрономія – это уже не то, чтобы традиция, для меня это как призвание. Усього у Слов'янську 25 шкіл, і майже у кожній є обдаровані діти. Цього року на церемонії нагородження грамоти та дипломи отримали учні з 17 навчальних закладів. Поздоровити учнівську еліту з перемогою прийшло керівництво міста та відділу освіти, а також викладачі, методисти, спортсмени та підприємці, які до того ж вручили учням невеличкі подарунки. Мы здесь проводили не один раз, вы знаете, симпозиумы керамиков, такие вот каталоги лучших керамиков, которые мы назвали еще, извините, в 2001 году, когда мы проводили первый симпозиум, мы его назвали, этот симпозиум, «Украина соборная». И с тех пор каждый год, когда мы проводим эти симпозиумы, мы уже трижды их проводили, она идет под одним гаслом «Украина соборная». Я хочу вам тоже это подарить. Это лучшие работы художника, которые у нас были из Ужгорода, из Львова, из Мукачева, из Полтавы, из Харькова, из Донецка, из Славянска, со всей большой нашей, любимой нашей страны. Глушко Ирина, ученица 7 класса Славянской школы номер 12, занята первое место в другом этапе Всеукраинской Всеукраинской Олимпиады с географией. Качулин Егор. Нагородження дітей проходило у 5 основних номінаціях. Переможці міського етапу всеукраїнських предметних олімпіад, обласного та всеукраїнського етапу всеукраїнських олімпіад, а також учні, які стали дійсними членами Малої академії наук України, та переможці міських олімпіад та спортивних змагань. Це різні номінації, і спорт, і наука, і труди. Ну, в общем, все, що школа наша охватує, все, що відбувалося в школі за рік. Деякі учні стали переможцями одразу в декількох номінаціях. Учениця 5-ї школи Олена досі не може вирішити, який предмет їй подобається найбільше. Тому вчить все, як гуманітарні, так і математичні науки. У мене немає чіткого розділення між тим, ким я хочу бути – гуманітарієм, або математиком. Я люблю всі абсолютно предмети. Отримуючи нагороди, учні не забувають про тих, кому завдячують своїм успіхом, адже багато чого залежить від вчителя, впевнена учениця першої школи Анастасія. Більше всього заслуга учителів, тому що саме учителі нам дають те, що в майбутньому становиться нашою основою, основою для побед, для якихось свершень. Урочиста церемонія нагородження – це тільки початок. У кінці року п'ятірка найкращих учнів отримає міську стипендію.